Friends, welcome to our worship dedicated to the World Quaker Day. And after several minutes of silent worship, we will read epistle of the World Plenary Meeting, and then we'll continue silent worship. Друзі, ласкаво просимо на нашу молитву за мир в Україні, присвячену Святовому Дню друзів, квекерів. І зараз, після короткої мовчазної молитви, ми прочитаємо послання світових зборів квекерів, а потім будемо завершувати нашу мовчазну молитву. Треба зазначити, що для запису сьогодні у нас на зборах учасники зборів друзів України Олександр Іванов, Людмила Гольчанська, Юрій Шеляженко, Андрій Вишневецький, Артем Денисов, Сергій Ямковенко і Зої з Оксфорда. І Катяра. Андрій у нас в Одесі, і пан Сергій. I'm Вінниця. У Вінниці. Окей.
rents. Now I will read epistle of the World Plenary Meeting, firstly in Ukrainian and then in English. Друзі, я зараз прочитаю послання світових пленарних зборів, спочатку українською, потім англійською. Друзям у всьому світі пропонується прочитати це послання на зборах друзів або в церкві у Всесвітній день квакерів 6 жовтня. Усім друзям повсюдним. Ми надсилаємо сердечні вітання світових пленарних зборів Всесвітнього консультаційного комітету друзів, що відбулися з 5 по 12 серпня 2024 року онлайн та у Вандербейл парку біля Йоганнесбурга у Південній Африці, на березі річки, відомої як Кейкаріб, Леква, Іліква та Вааль. Ми наче спустилися по берегу річки, скинули свої тягарі і сплавили за течією, що несе їх до Бога. 500 друзів зібралися на березі річки та в інтернеті з 53 країн і представляють 95 щорічних зборів, молитовних груп та квакерських організацій. Половина з них приєдналася до зборів онлайн, індивідуально та організовано в 50 хабах по всьому світу. Вперше на світових пленарних зборах. З радістю ми розмірковуємо про те, як чудово, що до аудиторії долучилися друзі онлайн. Для тих із нас, хто брав участь онлайн, було радістю бути залученими та відчути єдність. На жаль, деякі друзі не змогли приєднатися до нас. Ми шкодуємо про їх відсутність і тримаємо їх у світлі. Наша тема – жити духом убунту, відповідати з надією на Божий заклик цінувати творіння та один одного. Убунту – це слово у мові зулу, яке говорить про силу та безперервну роботу Святого Духа між нами, що дає нам змогу вийти за межі нашого індивідуального «я» та зрозуміти, що «я є, тому що ми є». На цьому радісному зібранні ми розширили наше розуміння та оцінку того, ким ми є насправді, як квакери. Це дар. Незважаючи на наші численні відмінності, ми святкуємо те, що спільними для нас є не лише засновники-квакери щасливого 400-го дня народження Джордж Фокс, але також глибока дружба, відкритість до нових розумінь Біблії, наші структури і процеси, наша глибока відданість миру та справедливості, наша любов до землі та наша любов до Бога. Бажаючи, щоб усі друзі могли повною мірою взяти участь у зібранні, ми подолали географічну відстань і мовні бар'єри за допомогою технологій, терплячих перекладачів і Божої благодаті. Ми вдячні. У інклюзивному дусі Ubuntu ми всі, і особливо англомовні, були запрошені говорити повільно та достатньо чітко, щоб наші перекладачі могли виконувати свою роботу. Ми впоралися із викликом знайти керований духом баланс між висловлюванням та слуханням, між дією та спогляданням, між діянням і простим існуванням. Перед цією зустрічю 46 дорослих молодих друзів зібралися разом на 4 дні, щоб прожити цей час разом, спілкуватися, розмірковувати, веселитися, молитися і співати. Живучи в спільноті, молоді дорослі друзі робили відкриття, трималися вкупі й танцювали зі спільностями та відмінностями. В результаті захоплюючого розвитку подій було сформовано Всесвітній комітет із 8 молодих дорослих друзів з усіх секцій Всесвітнього консультаційного комітету друзів. Це свідчить про радісне бажання продовжувати плекати
винайдене знову відчуття громади. Усвідомлюючи масштаб відповідальності, молоді дорослі друзі просять усіх нас про підтримку і довіру. Нас тепло та радісно зустріли наші господарі з щорічних зборів Південної Африки та Африканської секції Всесвітнього консультаційного комітету друзів. Місцева представниця друзів поділилася з нами південноафриканським привітанням Савубона, що означає «Я бачу вас, і не тільки вас, але й усіх, хто зробив вас тими, ким ви є». Вона також розповіла про те, як прихід до квакерів допоміг їй повірити в життя вільне від расистської сегрегації. Екскурсії, як віртуальні, так і на місцевості, збагатили нашу програму. Походи до колиски людства та музею апартеїду помістили цю зустріч у контекст болісної та бурхливої історії цієї гостинної країни. Ми були натхненні, сповненою духом, стійкістю наших господарів, викликаною у боротьбі з викликами минулого та сьогодення, щоб непохитно підтвердити, завдяки Божій благодаті ми все ще тут. Ми одне ціле. Разом ми проводили служіння, молилися, співали, насолоджувалися сонячним теплом та вечірньою прохолодою і, звичайно, говорили і говорили і ще раз говорили. Ми намагалися побачити керовані духом шляхи вперед, щоб чесно проявити відданість нашим трьом взаємопов'язаним темам. Це турбота про життя, зцілення стосунків у світлі історичної та існуючої несправедливості та плекання у бунту. Наші нові турботи були охоплені та сплетені разом у килимовому документі. Ми охоплені гострим прагненням працювати, щоб світ змінився. Також ми покликані ледь чутним голосом тиші, що закликає уважно вислухати один одного і все творіння. Цей чіткий тихий голос закликає нас також зупинитися, глибоко прислухатися одне до одного і до творіння. Книга пророка Єремії, глава 29, вірші з 11 по 14, каже: «Я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки про мир, а не про зло, щоб дати вам майбутнє та надію. Бог з нами. Ми тут є. Ми одне ціле». Перед нами постав виклик, і багато з нас покликані приєднатися до колективних глобальних дій квакерів заради того, щоб наші турботи залишилися позаду. Щоб бути, як сказав Джордж Фокс, сміливими заради правди. Інші серед нас зосереджені на місцевій громаді. Ми вчимося розширювати наше співчуття до того, ким ми є, якими ми себе бачимо і у наших недоліках, і у нашій красі. Розбіжності в наших поглядах, великі та малі, стали більш очевидними, часом навіть болісно. Ми змогли з Божим благословенням розв'язати певну напругу в розмові зі співчуттям, а дехто просто тримався поряд. Ми не падаємо духом. Наше минуле та сьогодення нагадує нам про нашу здатність бути повними віри, сміливими творцями змін. З радикальною надією ми віримо в нашу колективну здатність визнавати, каятися, спокутувати та відновлювати, а також чудово працювати разом на шляху до перетворень. У другому посланні до Коринтян, глава 5, вірш 17, сказано: «Отже, хто живе у Христі, приходить до нового життя. Старе минуло, а нове настало». Ми знаємо, що через запрошення Ісуса до нового життя все створюється по-новому. У Бога немає рук, крім наших. Немає ніг, крім наших. Немає губ,
крім наших. Тому ми продовжуємо уявляти кращий світ. Я є, тому що ти є. Я є, тому що ми є. Я бачу тебе. Ми належимо одне одному. Ми все ще тут. Ми одне ціле. Радикальна наполегливість Джорджа Фокса у тому, щоб привносити Царство Боже в усі аспекти нашого життя, викликало те, що він назвав новим творінням або новим життям. Чи готові ми до того, що буде? Чи готові ми зробити те, що маємо, щоб народити нове життя? Як наше життя у дусі Убунту змінює світ? Коли ми повертаємося додому з новою любов'ю до нашої міжнародної сім'ї квакерів, нехай Бог благословить простори між нами, коли ми прагнемо кращого світу для всього живого, всіх створінь. Нехай прийде нове життя. У Божій любові, з радикальною надією, Саймон С. Лемб, клерк Всесвітнього консультаційного комітету друзів, від імені всіх, хто брав участь у наших світових пленарних зборах. Friends around the world are encouraged to read the epistle of the World Plenary Meeting. At their friends meeting or church on the World Quaker Day, 6 October. To all friends everywhere, we send loving greetings from the Friends World Committee for Consultation World Plenary, held in August from 5th to 12th, 2024, online and in Vanderbilt Park near Johannesburg, South Africa, on the banks of the river variously known as Iharib, Lekwa, Ilikwa, and the Vaal. We are truly down by the riverside as we lay down our burdens and lift them up to God. 500 friends have gathered at the river's edge and online, coming from 53 countries and representing 95 yearly meetings, worship groups, and Quaker organizations. Half of them joined the gathering online, individually and organized in 50 hubs all over the world, a first for a World Plenary Meeting. With joy, we reflect on how great it was been to have the contributions from online friends in the room. For those of us online, it was a joy to be included and to experience the togetherness. Sadly, some friends were prevented from joining us. We regret their absence and hold them in the light. Our team is living the spirit of Ubuntu, responding with hope to God's call to cherish creation and one another. Ubuntu is Zulu word that speaks to the power and ceaseless work of the Holy Spirit between us, enabling us to go beyond our individual selves and grasp that I am because we are. In this joyous gathering, we have expanded our understanding and appreciation for who we as Quakers really are. What a gift! Despite our multitude of differences, we have celebrated that we share not only our Quaker founders, happy 400th birthday, George Fox, but also deep friendship and openness to new biblical interpretations, our structures and processes, our deep commitment to peace and justice, our love of the earth, and our love of God. Eager that all gathered friends may participate as fully as possible, we have bridged geographical distance and differences in language with technology, patient interpreters, and God's grace. We are thankful.
In the inclusive spirit of Ubuntu, we have all, and particularly English speakers, been challenged to speak slowly and clearly enough for our interpreters to do their work. We have all been challenged to find a spirit-led balance between speaking and listening, between action and contemplation, between doing and simply being. Prior to this gathering, 46 of the young adult friends among us came together for 4 days of shared experience, conversation, reflection, laughter, worship, and song. Living in community, young adult friends explored, held, and danced with commonalities and differences. In an exciting development, a world committee of 8 young adult friends from all FWCC sections was formed. This reflects a joyful commitment to keep nurturing the newfound sense of community. Aware of the magnitude of the responsibility, young adult friends call on all of us for support and trust. We were warmly and joyously welcomed by our hosts from Southern Africa Yearly Meeting and the Africa section of FWCC. A local friend shared with us the South African greeting Sawubona, which means I see you and not only you, but all who have made you who you are. She also spoke of how coming to Quakers helped her to believe in life beyond racist segregation. Excursions, both virtual and local, enriched our program. Field trips to the Cradle of Humankind and the Apartheid Museum grounded the gathering in the context of our host country's own painful and turbulent journey. We have been inspired by the spirit-filled resilience of our hosts, emerging from the struggles of the past and present steadfastly to affirm that through God's grace, we are still here. We are one. Together, we have worshipped, prayed, sung, been warmed by the sun, chilled by the evening frost, and of course, we talked and talked and talked some more. We have sought to discern spirit-led ways forward, to honor our commitment to our three interconnected themes: care of creation, the healing of relationship in the light of historic and ongoing injustice, and nurturing Ubuntu. Our emerging concerns have been captured and woven together in a tapestry document. We are seized with the urgent need to do transformative work in the world. We are also called by that still small voice to pause, to listen deeply to one another and to creation. As said in Jeremiah chapter 29 verses from 11 to 14. It says, "For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope." God is with us. We are here. We are one. We have been challenged, and many of us are called to join collective global Quaker action to live out our concerns, to be, as George Fox said, valiant for truth. Others among us focus on local community. We are learning to expand our compassion for who we are, just as we find ourselves in all our brokenness and our beauty. The variance in our perspectives, some large, some small, have become more apparent, at times painfully so. We have been able, with God's blessing, to
to resolve some tension through compassionate conversation, while some was simply held in our midst. We are not discouraged. Our past and present reminds us of our capacity to be faithful, courageous change makers. With radical hope, we trust in our collective ability to recognize, repent, redeem, and restore, and to work together in beautiful and transformative ways. The second Epistle to Corinthians, chapter 5, verse 17 says, "Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone, the new is here." We know that through Jesus' invitation to new life, all things are made new. God has no hands but ours, no feet but ours, no lips but ours. So we keep imagining a better world. I am because you are. I am because we are. I see you. We belong to each other. We are still here. We are one. George Fox's radical insistence on bringing the kingdom of God to all aspects of our lives invited what he called the new creation. Are we ready for what is to come? Are we prepared to do what is required of us to birth the new creation? How does our living Ubuntu change the world? As we return to our homes with renewed love for our international Quaker family, may God bless the spaces between us as we speak a better world for all creation. As we seek a better world for all creation, let the new creation come. In God's love, with radical hope, Simon C. Lamb, clerk, FWCC, on behalf of all who were part of our World Plenary Meeting.
Friends, we will close our meeting for worship dedicated to the World Quaker Day. I wish us all peace in Ukraine and in the world, joy and happiness to you and your family. I hope after this meeting for worship, we could have some short meeting for small matters of business, of meeting of friends of Ukraine regarding the membership and our next prayers. If anyone wish to stay, it is open meeting. If worship is enough. Again, peace be with us. I am now coming to Ukrainian because this meeting for worship in business will be held in Ukrainian. Друзі, всім дякую за участь в сьогоднішній молитві. З нагоди Всесвітнього дня друзів, квакерів, молитва завершена. Я хочу побажати всім миру в Україні та світі, але перед тим, як розходитися, я пропоную вирішити деякі дрібні справи нашої релігійної громади друзів України. Власне, по питаннях членства і по питанню наступних зустрічей. Це відкрита зустріч, тому, в принципі, може, хто побажає залишитися, хто не належить до зборів друзів України, може піти. Пані Зоя з Оксфорда з нами попрощалася, і ми дуже раді, що вона з нами в єдності в служінні взяла участь. Якщо ми будемо працювати в цьому складі, я пропоную в цій молитві для вирішення справ записати, що у нас присутнє. Я хочу уточнити один момент. Пане Сергію, Так. враховуючи те, що всі присутні заповнювали форму про участь, ви не заповнювали, ви хотіли б приєднатися до зборів друзів України або поки просто подивитися? Я не проти, скажіть, а що треба для приєднання? Треба заповнити форму і треба зустрічатися з нами для молитв. Тоді дякую вам. Я не проти. Я не за. Ви можете Молитви заповнити? потрібні в нашій церкві, вони проходять регулярно у євангельській. Ну, так як ми всі члени євангельської церкви, я думаю, нічого ми Так, не квакери – це будемо євангельські одного. християни. Ви абсолютно праві. Ще Друзі, дуже древні. саме так. 17 століття квакери добре відомі світу. Тоді пропоную записати, що сьогодні у зборах для молитви у справах зборів друзів України у нас присутні учасники зборів друзів України Олександр Іванов, Людмила Гольчанська, Юрій Шеляженко, Андрій Вишневецький, Артем Денисов та Сергій Ямковенко. Чи будуть якісь питання чи міркування? Якщо ні, будемо вважати, що збори прийняли цей запис. Друзі, пропоную помолитися, подумати та висловити думки з такого питання. Квакери традиційно зустрічаються для молитви по неділях. І хотілося б дійсно зустрічатися по неділях. Ну, я висловлюю свою думку. Думаю, ми зараз можемо після короткої молитви поділитися нашими думками з цього приводу. Ми
Мені здається, було б непогано зустрічатися в понеділях, от в цей самий час, о 14-й годині по Києву. І якщо раптом в якусь неділю у когось не виходить, то хотілося б, щоб принаймні кожен учасник громади хоча б раз на місяць брав участь у наших зборах. Власне, така от пропозиція. І я пропоную коротко помолитися, і якщо у когось будуть якісь ідеї, міркування стосовно цього, можна висловитися. На 14, я дати на 15. Людмила Гольчанська висловила думку, що, можливо, варто було б призначати ці зустрічі не о 14, а о 15. Продовжуємо молитися. Друзі, якщо не буде інших думок, то або хтось хоче. Маю думку, друзі. Я не проти приходити у 15-й чи навіть у 14-й. Ну, звісно, мабуть, не кожну неділю, тому що буває таке, що після богослужіння у своїй церкві мені треба там комусь надати духовну підтримку, душепастирську опіку, сповідь, то я буду приєднуватися по мірі можливостей, але раз на місяць обов'язково. Тому що ми представляємо різні християнські общини, багато хто, і через товариство друзів ми можемо нести у світ на міжнародний рівень дуже важливу ідею. Потрібен мир в Україні, мир в усьому світі, тому що Бог є мир, як сказано, що Бог є духом не безладу, не краху, але миру. Це одне з послань, це Біблія. От і тому послання Якова. Я вірш не можу пригадати, але можете знайти. Ну, давайте так будемо робити. Я хотів би, щоб ми проголосували, коли зручніше, 14 чи 15 підняттям руки, і вирішили. Я думаю, це буде правильно. І так будемо збирати. Дякую за думки. І, до речі, квакери не приймають рішень підняттям руки. Це робиться трохи по-іншому. Є дух зборів. Все, що висловлено, воно має бути сплетено разом для досягнення згоди, щоб всі могли погодитися. І, відповідно, задача клерка таким чином викласти те, у що, з чим всі згодні, щоб до викладеного не було зауважень. Тому що це велика проблема, якщо щось викладено, і до цього виникають зауваження. І таких ситуацій прийнято не допускати. Відповідно, рішення приймається після того, як зачитано рішення, і мовчанка ніяких зауважень, без підняттів рук. Оце один момент. І другий важливий момент, коли
відбувається молитва. В принципі, під час мовчазної молитви кожен може служити, тому що у квакерів є принцип священства всіх віруючих. Кожен може пропонувати своє служіння міністрі. І під час обговорення справ так само висловлювання по справам, в принципі, воно розглядається як міністрі також, як служіння. Відповідно, ми стараємося не поправляти, не сперечатися, ми молимося. Тому це і називається зустріч для молитви у справах. Я пропоную зробити такий запис, що ми домовилися зустрічатися щонеділі о 15-й, а іноді, можливо, і о 14-й годині, попередньо домовившись про це. І ми висловлюємо сподівання, що всі учасники зборів друзів України зможуть брати участь у цих молитвах принаймні один раз на місяць. Таке формулювання не викликає ніяких питань. Прошу ділитися питаннями. Друзі, тоді, якщо нема питань, думаю, ми можемо вважати цей запис рішення прийнятим. Тепер я англійською підсумую результати нашої зустрічі у справах. Summarizing our meeting for worship in business of Meeting of Friends of Ukraine, we recorded that current members of Meeting of Friends of Ukraine are Олександр Іванов, Людмила Гальчанська, Юрій Шляженко, Андрій Вишневецький, Артем Денисов and Сергій Ямковенко. Our friend Сергій, who was at the establishment meeting, of course, remain a member of our meeting of Friends of Ukraine. We decided to meet for worship every Sunday at 3 p.m. Or 2 p.m. Kyiv time. It will be announced before the meeting. We have a hope that all members of Meeting of Friends of Ukraine will be able to attend these meetings for worship at least one time a month. We accepted it. Thank you, friends. Ми прийняли ці рішення і мали сьогодні молитву. Дуже всім дякую. Бажаю всім миру в Україні та світі, радості і щастя в вашому житті, в житті ваших рідних та близьких. Thank you, friends. I wish you and I wish all who see this video joy, happiness to you and your family and friends, and peace in Ukraine and in the world. Всім радості та щастя і тим, хто дивився цю молитву на Ютубі. Велике дякую. Усім миру. Дякую. Thank you so much, dear friend. We are closing our meeting. Ми закриваємо наші збори для молитви. It was a joy to have a prayer today for peace in Ukraine and in the world.